так. Валера не був підготовлений до тих випробовань, які випали жахливі, так само, як і я. Якби мені хтось тоді сказав в перший день, коли Валеру заарештували, що воно отак буде, то можна було б зразу тоді вільно повіситися, тому що ті випробування, які падають на людську голову, це витримати не можна. Це воно витримується, живою залишилося. От живу ж і говорю, і все. Але якби знати, що скільки випаде, це уявити трудно. Забирають людину. Уявити неможливо. Неможливо уявити. Він іде на роботу, його забирають по дорозі до метро, запихають у чорний лімузин, одвозять на Володимирську 33 і зізнавайся. В чому зізнавайся? От він же й пише там в нарисі, як усе це сталося у книжці. Він пише, як це трапилося. От його завозять і признавайся. Ну в чому ж признаватися? І потім не солідно зразу сказати, так, я написав статті, віддав друкарці. Потім, яке ваше діло? Це біографічні статті, я від себе, я журналіст, що хочу, пишу. А їм треба людину посадити, і все. І вони не дивляться, якби навіть він нічого не написав, але він уже особа. Він уже так силенко такий був прокурор, який казав про особу. Він наголошував тільки на особу. У нього не було вагомих таких от аргументів, щоб підтвердити, що він ворог радянської влади. Він про особу говорив. Особа. Мабуть, мав на увазі особистість, а не особу. Ну, отак. От така особа. І дали йому 6,2 роки, це ви знаєте. А от як було з його... Хто був коло його друзів, так говорити? Він був з ним з кимось тих дисидентів, про яких можемо сказати, що це були люди інакодумаючі? Ні. Ні. Ну, вони всі потрошку були інакодумаючі. Ми всі були. Да, Зоя Діденко. Із музею Шевченко. Ну що, ні, він був знайомий з Надією Світличною, вона була моя співробітниця. Потім він як пішов у літературну Україну працювати, то там теж хлопці почали. Всі письменники інакодумці були в значній мірі. Але тоді кожен був, так, кожний. Але хтось міг хтось міг замаскуватися, хтось міг стриматися в якусь хвилину, а хтось, як починав вже говорити, так на всю. Валера просто не вмів остерігатися. Не вмів остерігатися. Він те, що знав, він повинен говорити. І це виявлялося як агітація. Іноді, може, збоку воно виглядало, наче по-дитячому. Ну для чого це можна було стриматися? Для чого це було говорити? Але от ті зараз статті, що кажуть, що то були антирадянські статті, ми, друзі його, так. І в той час, і мама в той час, ми не знали про те, що вони були написані. Так, я читала «Інтернаціоналізм чи русифікація», я сама читала. Так я не вважала так, його, вона в мене переховувалася, ця книга. А я не вважала, що там є щось антирадянське. Я не вважав, що це антирадянське. А в Валерині в статті, що ж я прочитала, я вже не пригадую, що я прочитала, то я взагалі здивувалася, чого це. А, у Валери була стаття для Азербайджану написана, для журналу «Улдуз», російською мовою. І вона туди була послана, але вони опублікували, скоротивши її, повикидали частини. Вони взяли той журнал і сказали, слідчий, і каже, а чого ж, бачиш, якраз ці місця, де ви говорите проти радянської влади, вони викинули. Але вони попросили мене, щоб я принесла рукопис Валерин. Я принесла той рукопис з батьком, з моїм. Сиділи в саду, перечитали цей рукопис кілька разів. Чи немає там чогось такого, що Валерій там би нашкодить? Я принесла цей рукопис. Він, батько каже, прекрасна стаття, прекрасна. Ми вважали її абсолютно доступною для преси, так, щоб вона для публікації.
Я принесла, а потім мені Валера сказав, мама, не треба було її приносити. Вони мені такого накрутили навколо тієї статті. Ось, бачиш, опублікували це, а цей шматочок, бо це антирадянщина. Знову це пустили, а це ні, бо це антирадянщина. Отак вони виловлювали. Я коли читаю Шкреб'юкос тут про цього Ігоря Калинця написав, то так само Ігор Калинець розповідає про слідство над ним. Як вони вишукували по павутинці компромат так званий. Так і тут. Вони зачиняють молоду людину, яка ні сном, ні духом, оце продовження відповіді на питання, наскільки був Валера підготовлений до випробувань. Ніяк не був. Його зачиняють оцю людину і починають намотувати. По павутинці виціжують. Він не так сказав, він не те відповів, він там говорив щось. А там хтось із хлопців прийшов, розгубився. Ну, Чердаклі Толя, який з ним студіював азербайджанську мову, він вже і старший чоловік був, у нього вже двоє дітей було. Він на слідстві сказав, так, він говорив в Азербайджані, оце і оце. Так вони накрутили тут же на нього статтю «Азербайджанський націоналізм» і судили його за цією статтею. Але суддя потім відкинула, бо Толя Чердаклі на суді сказав, мене слідчий примусили. Хоробрий же, який хлопець, да? Це ж треба було таке сказати. Мене слідчий примусив, він цього не говорив. А перед цим ми з ним сиділи у цій такі передпокій там. І Толік каже, Ніна Михайлівна, я винуватий, я на слідстві таке і таке сказав на Валеру. А я кажу, так, мені адвокат говорив, що його звинувачують в азербайджанському націоналізмі. Ну що, Толя, час пройде, Валера вернеться. Якими очима будеш на нього дивитися? Що ж мені робити, що ж мені? Ну не буду ж я в присутності всіх казати, відмовляйся. Але він додумався і відмовився. Ну, а я на суді теж не кращим чином виступав, але ну от я згадую, що казав, що от він на першому, що от він наслухався там пропаганди американського радіо. От, але як журналіст, що все одно він має бути з цим знайомим, але вплив на нього був, що це він помилявся. Зараз, звичайно. А мій Василь так взагалі каже, хлопці, ну кого ви судите, кого ви закрили? Якби нам більше таких дітей у нашому суспільстві, ну думав же, що добро їх мусить підкупити. Їм добро треба, так? Їм треба порядні люди у цьому суспільстві. А їм треба знищувати людей, та й все. І потім довести на рівні, що в Україні з націоналізмом ще не покончено. Тут да. Був жанр чорної комедії. Оце весь той час, і той суд, і все це на іншому просто не можна. Якийсь такий, ну, на грані безглуздя повного. Я майже кожен день бігала на Володимирську 33. Майже кожен день. Добре, що в мене така була робота, це в педінституті, лабораторія навчального телевізору. І не можна було знати, коли ж суд буде, що цікаво. Ну, чи на першому так, суді перший раз знали. Це на другому вони вже скривали, хотіли просто його розтерзати на тому суді і все. А перший суд знали. І вони рівно півроку вели слідство. І я з усіма слідчими контактувала. І в дуже приємних таких товариських з ними стосунках була. І така ж дурість, така тупість, думаю, що вони істину шукають. І я їм кажу, що ну було там щось, ну хлопці, ну майте ж совість, ну де там? А щось є, але ж вони мені не кажуть за що. Та трохи є. Ну так що, будете судити його? Та, звичайно, передамо справу в суд. І оце так. Доброзичливість така порядність. І водичку йому мінеральну передають, це слідчий, я приношу мінеральну воду, бо вони ж його викликають тут. І дозволили йому дієтичне там щось передавати, аби слідство йшло, щоб я крик тільки не піднімала. А тримають мене в зоні. Робота така,
що я шкодую, щоб її позбутися. І Василя Івановича шкодую, тому що він теж на престижній гарній роботі. Значить, це вже зона для нас. І з нами дуже гарно говорять, не чіпають, не натравлюють ні ректора проти мене, ні директора проти Василя Івановича. Все нормально йде. Потім суд. На суд зігнали повно письменників із спілки письменників з літературної України. Головних редакторів газет. Да, редактори газет сиділи, на Валеру не дивляться, кожний фізіономію відвертає. Валері так хотілося співучастя, півроку у камері одиноці, без людського голоса, тільки слідчі, які чавлять, тільки підсадних там йому садили стукачів. Людського голосу не чув, з мамою побачення не давали, оце я його вперше побачила, як вели його на суд. І ну, що він це... Ставки були. Була очна ставка зі мною за це, за націоналізм через... А була очна ставка, так. З тобою була очна ставка, по-моєму, була з Потеряйлом такий льотчик, очна ставка, і все, і все. Нагадайте, будь ласка, цей визнаний транс з... Десь за півроку, по-моєму, перед посадкою він познайомився із дівчиною, я вже не знаю, в який спосіб, Свята. Через Потеряйло. А не навпаки? Не Свята його познайомила, так? Ну, була в нього знайома дівчина Світлана, вона жила на Печерську, в престижній квартирі, жила одна, це ж тоді, знаєш, як, щоб одинока дівчина мала свою квартиру, а вона була стюардесою міжнародних ліній. І в неї була подруга Марина Первак. І в цієї Марини Первак чоловік Первак, той льотчик, а вона стюардеса. Обидві дуже гарні дівчата з довгими ногами, те, що Валері подобалося. І в такі красиві дівчата, да. Особливо Марина. Ще Свята не така. У Свята... Світлана теж. Да? А Марина так класичної такої вроди. І вони стали там, де заходить. Ну, Валера вже розійшовся, і він свою агітацію не лишав ніде. А агітація в основному за Україну. Чому не українська мова, чому не говорите так? І Марина дуже легко з ним переключилась на українську мову, і він побував у них у гостях. Ну, решта все ви знаєте по тому нарису «Моя чарівна ледь». І вона нібито пішла і заявила на Валеру, щоб він там петлюровсько-бендерівський, так би мовити, розмови вів. І говорив, що бендерівський, цей оунівський УПА ще історія розсудить. Отак. Ну, він з ними недовго контактував. І на суд вона прийшла. І там, де був Толя Чердаклі, там була Марина Первак, там була Свята оця, і я. І, по-моєму, більше не було. Чи, здається, і ти тоді там, і ти тоді був у тій маленькій кімнаті перед тим, як запускали я в суд. Свідок. Як свідок. У кімнаті свідків, так. Да. І ти був. Я ще там пробувала у перерві до судді прориватися. Так вона там верещала на мене з усієї сили, уберіть її, уберіть. Ну, і прийшла ця розкішна така довгонога, ця Марина Первак, і страшенно бігала по цій кімнаті і кричала, «Щоб он здох, щоб он здох!» Кажу, от як буде у вас дитина, то тоді хай вона здохне. Вона замовкла. Але Свята, да ні, да щось там її заспокоювала, щось її заспокоїла, а вона щось бігала. Мені тепер перекроють, я тепер не буду працювати на міжнародне, ти розумієш? Я без роботи останусь. Вона страшенно щось обурювалася, що її викликали в КДБ. Очевидно, раз вона вже замішана в якійсь справі, вона то донесла. Вона і сповнила свій гражданський долг. Але ж її в КДБ викликали, але ж вона зв'язана була, але ж вона не товаришувала, але зв'язана була. Принаймні, вона була страшенно схвильована, що вона вже в неї такий лаз і шматок одламається, як міжнародні лінії. За гранку не пустять. Да, за гранку не пустять.
І дійсно, потім хтось мені розповідав, хтось із журналістів, розповідав, що дійсно її перекрили, вона вже за загранку не їздила. І вона, по-моєму, у якійсь спортивній цій працювала, в якійсь команді, вже вона не була стюардесою. Нібито Валерина ця історія на неї таки вплинула не так, як їй хотілося. Але вона донесла. Якби була не донесла, так ніхто б не знав би, і їздила б вона в загранку, може бути би. По сьогоднішній день, може, і випала б де-небудь без літака. Да, а от якщо задати той перший період мордовський? Він не був мордовий. Він був у 35-й зоні Пермської області. Перепрошую, в Пермі, там, де був разом Калинець, і Горбаль, і Глузман, і Світличник. От що він писав вам? Що, які, власне, от, у вас були враження від його оточення? Бо Горбаль от сьогодні ранком, розповідаючи мені, сказав, він теж був одинаком. Він йшов в організацію, так, так. Нікого не знав. Він казав, що, каже, напевно, Бог вирішив дати мені отаку. Так. Що казав? Ну, слідство на нього дуже погано вплинуло. Коли нам дали побачення після слідства, він страшенно плакав. Я Валеру таким не бачила. Він був розчавлений. Йому 8 років дали, він зрозумів, що він не виживе. Він уявив, йому ж підсаджували оцей бруд усякий. І він зрозумів, що в нього будуть етапи і буде оточення отаке брудне, яке було біля нього. І він думав, що все-таки строку такого йому не дадуть. Він плакав. Це був найстрашніший для мене момент. Оце побачення після суду, через тиждень нам дали. І після того, по-моєму, ще одне в нас було побачення. Він уже не плакав, йому вже було шкода мене. Просто шкода. І він, ну, я зрозуміла так, що він... Після суду і після того, як оце він перестраждав, то він натрапив на вираз із Біблії. Не пройде, не, ще і піви не заспіває, як ти від мене, Петр, відмовишся. І він зрозумів, що якщо Ісуса зрадили такого вчителя, то що ж мені вже чекати від друзів і від цього оточення? І він, ну, Валера вмів себе взяти.